Державний виконавець, він працює виключно з виконавчим документом. Дуже важка категорія справ сьогодні, от, наприклад, по Врадіївщині, да, де є рішення не про вилучення врожаю, не про вилучення майна, не про вилучення грошових коштів, а саме зобов'язального характеру. Де суддя написав зобов'язати сторону А усунути перешкоди в користуванні стороні Б земельною ділянкою. Як виконується це рішення суду? Виходить державний виконавець, зачитує виконавчий документ і каже, я вас зобов'язав. Чули? Чули. Акт складається, рішення виконано. На сьогоднішній день у нас перебуває на виконанні лише одна справа зобов'язаного характеру по Казанківському району на виконанні. Інших справ нема. Що стосується первинної правової допомоги? Ярослав, ви правильно запевнили. Є, по-перше, процесуальне керівництво у вигляді прокуратури, куди можна написати скаргу. По-друге, можна зобов'язати через судовий процес слідчого вчиняти певні дії. А по-третє, можна скористатися безкоштовною вторинною правовою допомогою, де адвокат, професійний адвокат, який володіє професійними знаннями, буде писати і скарги, і прокурору, і заяву до суду з метою або оскарження, або примушення того чи іншої процесуальної особи вчиняти певні дії згідно законодавства, згідно строків.